Здрасте ще раз. Расскажем быстренько про штуки в двигателе Ява. Здесь воспринимают верхні головки шатуна і тоді починають пересипати сепаратори, міняти втулки, ну це все не то. Значить, дивіться сюди. Центральна опора. Ну все, слухайте звук. Це вже стук. Аналогічно в той половині картера так само шатається. Дальше центральний подшипник коленвала. От дивіться. Не знаю, чутно чи ні цей стук, но він уже все, його треба міняти. От, аналогічно нижні головки шатуна, отак оце не должно бути. Отак, в сторону не должно бути. Це так само. Це ще живіший. Це ще живіший шатунчик. От. Значить, оце при таких неисправностях починає Ява тарабанить і все прочее. Так що, якщо вам продають Яву і кажуть, що то чуть-чуть палець тарабанить, от, не ведіться. Лучше разобрать двигатель, потому как Ява дорога в обслуживании. Оця штучка стоит $350 чешська. Вот. Ну, картера я не знаю, скільки стоять, но знайти важко. Так що дивіться самі. Лучше брати двигатель, який взагалі не шумить. Все. Спасибо за внимание.